Гендерно-зарплатна арифметика. Вони працюють на рівних, а от отримують менше. В усьому світі жінки досі заробляють скромніше за чоловіків. В Україні аж на 40%. Навіть пенсію жінки отримують на третину меншу, ніж чоловіки. І, що цікаво, така ситуація не лише в нас, а навіть у прогресивних європейських країнах. Чому так відбувається? Про гендерні стереотипи на ринку праці розповість наша Любов Кукла. Домогосподарка, яка варить борщ та виховує дітей. Ну а зачем їй роботи? Вона повинна віддихати, а мужчина повинен роботи. Та насправді зараз працюють усі. Трудовий ринок гендерно рівний. Щоправда, якщо йдеться про резюме та кількість працівників, але не про оплату. Хто у вас в сім'ї заробляє більше? Чоловік, звичайно. Чоловіки заробляють більше. І це не лише суто українська реальність, а світова. І гендерна рівність у передових країнах Європи чи в Америці – це міф. Приміром, у Британії торік вибухнув грандіозний скандал, коли з'ясувалося, що на BBC жінки отримують у кілька разів меншу зарплату, ніж чоловіки на таких же посадах. Тоді цю справу навіть в парламенті слухали. Я наполягаю, що це дискримінація, коли чоловіки отримують значно більше за точно таку ж роботу, як і в мене. Це незаконно. У нас в Британії різниця в оплаті в середньому 18%. Що це означає на практиці? Що жінки працюють 67 днів на рік безкоштовно, порівняно з чоловіками. В Україні різниця в оплаті ще більша. Жінки отримують менше на 26%. А відтак, хоч і заробляють солідний стаж, та солідних пенсій не отримують. У Британії, приміром, пенсійні виплати чоловіків вищі, ніж жіночі, аж на 40%. А на Кіпрі взагалі майже на 50%. Що ж у нас? Статистика за минулий рік. В Україні майже 12 мільйонів пенсіонерів. Дві третини з них, а це понад 7 мільйонів – жінки. І хоч пенсіонерок суттєво більше, гроші вони отримують суттєво менше. Погляньте, середній розмір виплат різниться аж на 30%. І щороку гендерний розрив зростає. З чим пов'язана така нерівність? Усе через гендерну специфіку ринку праці. У керівництві здебільшого – чоловіки. А от не надто престижні професії – прибиральниці, касирки, вахтери, санітарки – за жінками. Жінки або обирають, або змушені йти на професії, які оплачуються значно гірше. Тому що якщо ми будемо порівнювати, наприклад, заробітну платню веб-дизайнера та касира в супермаркеті, то, звісно, там різниця в рази. Точніше, мінімум удвічі. І традиційно за касою в маркеті – жінки, за монітором в офісі – чоловіки. Два роки назад були обнародовані результати дослідження Інституту женського труда, який говорить про те, що відставання більш катастрофічне. Воно йде по деяким країнам і по деяким професіям до 50%. І це, кстати, є причиною і низького пенсійного забезпечення жінок. Загалом Україна на 61-му місці серед 144 країн, представлених в індексі гендерного розриву. Тож, у принципі, у нас ситуація не найгірша, середня. Та все одно стереотипи працюють, і поділ на жіночі і чоловічі професії є. Аби довести це, йду на експеримент. Разом зі своїм колегою Даниїлом Снісаром заходимо на жіночу професійну територію. Намагаємось влаштуватись на роботу в салон краси. Першим телефонує Даниїл. Ви майстер манікюра, педикюра? Так. А що тут дивного? Мужчина дуже рідко така професія для мужчин. Ну, рідко, але бачите, буває так. Чи брати майстра манікюру Даниїла у жіноче царство? У салоні вагаються. Мене готові влаштувати одразу. Можу вам на Viber надіслати, наприклад, свої фото своїх робіт, якщо ви оціните. Дуже буде удобно. Пишіть, будь ласка, ми посмотрим, і тоді вже предметно поговоримо далі. Добре, дякую. До побачення. Ще більше здивування викликає, коли телефонуємо, аби отримати роботу няні в дитсадку. Я у вас побачив оголошення про вакансію помічника-вихователя. Підкажіть, будь ласка, якщо це чоловік, це реально взагалі влаштуватися на таку роботу до вас? Чоловік, помічник вихователя, навіть не знаю, якщо чесно. Та якщо бажання чоловіка отримати не надто престижну жіночу професію викликає подив, то бажання жінки отримати чоловічу часто провокує спротив. На топ-посадах майже завжди чоловіки. Бізнес та політика – це переважно їх території. В деяких країнах навіть квоти для жінок у парламенті ввели.
политики, это было первое сообщество, к которым начали применять гендерные квоты. В некоторых странах это пропорция, которая достигает 50 на 50. Наша Верховна Рада теж переважно чоловічий клуб. Жінок лише 12%. А от в Америці стався гендерний прорив. Цьогоріч в Конгрес увійшла рекордна кількість жінок, не менше 98. Та Штати далеко не в лідерах гендерного балансу в парламенті. На першому місці – Руанда. Там половина депутатів – жінки. От тільки причина такої толерантності – геноцид у 90-х і масова загибель чоловіків. Прем'єр Нової Зеландії Джастіна Ардерн на Генасамблеї ООН разом зі своєю маленькою донькою. Сенатор від Іллінойсу Темі Дакворт та її немовля. Депутат законодавчих зборів Тюрингії Мадлен Хенфлінг та її син. Ці світлини стають інтернет-хітами та новою реальністю. Хоча в Україні саме малі діти – одна з основних причин, чому жінок не беруть на роботу. Жінка в нас чомусь вважається через свою дитородну функцію людиною не 100% робітником. І через те, в якому віці вона б не була, все одно ніяк. Зараз в Україні декрет – це 3 роки. В Європі менше, в Британії – неповний рік. Тому молоді матусі частіше повертаються на роботу за місяць-два після пологів. Або ділять декретні обов'язки з чоловіками. Поїхали. Будемо хліб додому приносити. Саме заради дитини Тетяна Якубець з Рівного пішла в чоловічу професію – у таксисти. Майже кожен другий пасажир, а інколи і кожен пасажир, який сідає в кермо, він питає, чому жінка, тим більше, що вечірній або нічний час. Дехто прямо питає, каже, тобі що, нема що робити? Тетяна заробляє на лікування сину, таксує у Рівному та в Києві. У столиці підробляє, коли хлопчик на обстеженні. У неї в салоні завжди засіб самозахисту – газовий балончик. А поділу професії на чоловічі та жіночі не розуміє, бо життя змінює застарілі стереотипи. Напевно, зараз немає професій чоловічих і жіночих. Ми всі робимо те, що ми можемо. Любов Кукла, Сергій Дубінін, Світлана Чернецька, Сніжана Сидорук, Оксана Малашенкова. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.